Навіть не суть же ж в комедії. Я прийшов до висновку, що всі ми, все ж таки, з народження, ми тікаємо від самотності. В якому жанрі ти будеш тікати від цієї самотності? Ну, вибирай собі жанр. Тільки з ким ти будеш тікати від тої самотності? І тому театр – це теж пропозиція знайти співрозмовника і запропонувати рівнодостатню розмову, а як ми з ким будемо разом тікати від тої самотності. Можна тікати в кабаках, можна тікати в бандитизмі, можна тікати, летіти в космос. Це теж, летіти і рятувати себе від самотності, тому що тобі тут самотньо, а може там я знайду якогось спільника собі. Можна в спорт, можна в спорті, в гімнастику, в футбол. Можна навіть в театрі втікти в оперу, в оперету, в драму. Але якою мовою? Це самодостатня мова буде чи ні? Як і з ким, хто приєднається до нашої втечі від тої самотності? Я бажаю вам разом з цим фестивалем цієї комедії втікти разом від цієї самотності і знайти спільників, а не то, що ні, я не з тим пішов, мені це не подобається, я буду шукати іншого. А я хочу, щоб цей фестиваль відбувся таким, що ми разом підемо шукати цю спільність і несамотність разом і знайдемо несамотність.